дивитися духовну абетку, ми і далі продовжуємо говорити про те, що турбує наших глядачів. А це російське вторгнення та позиція церкви. Мене звати Марія Вавренюк і разом зі мною сьогодні іеромонах Дмитрій Франків. Вітаю вас, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Вітаю вас і всіх телеглядачів! Отже, як би не було, але ця повномасштабна війна об'єднала українців. Чи можете ви сказати те ж саме про церкву? Чи об'єднала вона церкву? Щоб це відповісти, треба зразу мати дві якісь основні думки, які вони все дадуть відповідь на все. Це перше, що це війна не гібридна насправді, це відкрита, жорстока, страшна війна, яка подається нашим супротивникам як гібридна. А що таке гібридна? Це коли, це навіть в теорії, де в одному кварталі якась милостиня роздається, в іншому політичні вибори, а в третьому кварталі військові дії. І це так, щоб запутати людину, це таке якесь чисте зло, яке робить все, щоб запутати людину. А насправді це відкрита війна, і російська церква – частина армії вторгнення, російська церква РПЦ, вона надає ідеологічну базу на це вторгнення. Якби не було РПЦ і діяльності РПЦ, то і ця війна не могла бути такою. Там багато що про це говорити можна. І УПЦ МП, вона частина юридична, вона складова РПЦ. Але гібридна. І це, тобто, дві ці речі, якщо ми пам'ятаємо, то тоді ми будемо бачити, що українців вона об'єднала, а церкви, вони ще більше роз'єдналися зараз. Ця війна показала, наскільки українська православна церква розділена. І ми можемо навіть так сказати, що тут діло навіть не в тому, що УПЦ і ПЦУ, а виявляється християни і ідеологічні прибічники російського міру. Вони можуть прикриватися якимись там обрядовими речами, якимись там багато чим, церковністю, але вони носії якоїсь ідеології, яка вона починає сенсово відрізнятися від християнства. І про це дуже багато богослови зараз починають піднімати питання, а чи РПЦ сповідує християнство? Тому що те, що робить РПЦ, і те, що русський мір несе за собою, і ті, хто сповідуються або йдуть в цьому фарватері, чи вони не просто не єретики, а чи вони служать Богу. Тобто ця війна українців об'єднала, якщо ти українець, християн об'єднала, але православні церкви роз'єднала і показала насправді, наскільки серйозні такі тектонічні розриви між нашими церквами. На жаль. А що ви можете сказати про позиції от з початку війни, які заявила Православна церква України, УПЦ МП, РПЦ? Ну, бачите, оце є гібридність цієї війни. Тут що розділяють, маєте на увазі? Да. А як розділяють? Розділяють такими... В чому гібридність? Гібридність в тому, що ти говориш одне, але робиш інше. Ти робиш в одному кварталі одне, але в одній якісь там на рівні священників щось може хороше. Це подібно, як Адам і Єва, які зробили там все, називали в раю. От, наприклад, перша заповідь, яка була дана людині, вона мала позиціонувати людину, щоб вона казала, давала імена речам, називала речі своїми іменами. І коли Адам почав, от він це так робив, а потім він в чомусь одному помилився, але в цьому одному він показав, що він почав хитрувати, він щось почав собі більше довіряти, ніж Господу Богу. Отаке саме тут з церквою. Якщо церква починає не називати речі своїми іменами, то хто тоді буде називати? То кому ця церква служить? Якщо вона крутить, викитрує, якщо вона каже, але ми з'єднані з РПЦ, ну не зовсім, да, ми українці, але не можемо покинути патріарха Кирила, да, ми його не поминаємо, але все-таки ми не можемо з ними роз'єднати цю річ, ну то ти значить, не можеш назвати речі своїми іменами. Який би ти був нехороший Адам, але ти щось зробив погане, або ця юрисдикція, якій ти належиш, вона служить злу, відкрито. От і скажи це, визнай, УПЦ МП, попри ці всі заяви, вона
євхаристичному єднанні, вона в канонічному, вона в юрисдикційному єднанні з РПЦ. Ну, якщо б церква казала так, як є, називала речі своїми іменами, вона би і митрополит Онуфрій, і всі єпископи сказали, ми не підтримуємо ні в чому патріарха Кирила. Ми хочемо від'єднатися від Москви. Ми хочемо бути в тій чи іншій формі, належати Києву і Українській православній церкві. Це не кажеться, це маніпулюється різними варіантами. І це найстрашніше, тому що в цій маніпуляції це, ти входиш в якісь бюрократичні тенета, і хто починає в цьому якось там розбиратися, в ці діалоги, якісь дискусії, це безкінечне болото, в якому ніхто не розбереться. Та назви речі своїми іменами. Росія – агресор, патріарх Кирил не засудив, він підтримує в більшій, меншій мірі Путіна, як папа Римський його назвав, сказав, що він алтарний хлопчик у Путіна, патріарх Кирил. Це не мої слова папи Римського, але це таке влучне. Там, знову ж таки, якщо церква російська не годна протидіяти злу, яку несе російська держава, то питання, кому вона служить. І патріарх Кирил, він зараз як очільник російської церкви, а УПЦМП – структурна одиниця цієї церкви, то патріарх Кирил інкорпорований в російську державну машину. І це проблема російської церкви. Я тут трошечки ще якийсь час візьму. От ми так думаємо, ж отцями такі варіанти. Там в російській церкві в історії завжди були проблеми з співжиттям з російською державою. І при цьому там, наскільки так можна сказати, десь три напрямки. Це коли був такий Філіп, патріарх московський, який Іоанну Грозному вказував на його помилки. І такий був Малюта Скуратов, який, по-перше, Іоанн Грозний його відправив в монастир на заслання з патріаршества, а потім послав свого підопічного, це, я не знаю, якогось там, як Рамзана Кадирова десь, Малюта Скуратов. Після цього, до речі, Малютою почали не називати дітей, як Рамзана Кадирова послав, і він задушив митрополита Філіпа. Очільник церкви виступив проти держави. Потім був другий напрямок, це Тихон Білавін, патріарх, який, коли радянська влада прийшла, його вибрали на патріарха, і він пробував не підтримати російську владу, але якось ми же крапельками. Тобто він не пішов на компроміси, але і не сказав твердо, що ні, радянська влада – це щось дуже погане. І потім є третій Сергій Страгородський, який пішов на повністю інкорпорацію з радянською владою. І це навіть є в російській церкві, в Росії є ресергіанство, це колаборація з державою. І тепер бачимо, що патріарх Кирил, він мега-сергіанець, тобто він стає рупором російського міра, і він, знову ж таки, в розмовах починає пояснювати, чому Росія повинна була напасти. І українська церква в єдності з московським патріархатом, як би вона себе не обманювала, як би вона не крутила, вона мусить дати собі сама відповідь на рівні єпископів, на рівні очільника, на рівні священників. Добре це чи погано, але російська церква, російська держава – агресор, російська церква підтримує, і ми не хочемо мати з ними нічого спільного. Ми мусимо сказати, ми українці, а це агресор. І все, що відбувається, лише це не кажеться, на жаль, знову ж таки. Мені доводилося чути від представників Московського патріархату, що нині розірвати повністю стосунки з РПЦ неможливо, тому що це дуже складний начебто процес. Чи дійсно це так? Ні. Розірвати це неправда. Навіть бюрократично цей процес спрощений, бо патріарх Константинопольський Варфоломій, він уже показав через те, що він дав Томас, і через те, що він негласно через своїх каноністів, через своїх єпископів, це в Литві зараз таке відбувається, він дає своє
як це вам сказати, це священники Московської церкви зверталися вже до патріарха Варфоломія з тим, що чи він візьме, вони, наприклад, бояться виходити з російської церкви, бояться, що це гріх, бояться, що це щось неправильно. І тоді патріарх Константинопольський каже, якщо ви не можете до ПЦУ приєднатися, ну ви відчуваєте, що совість вам не дозволяє далі бути в єдності з Кирилом, то вийдіть, просто скажіть заяву, я засуджую, я це, якщо єпископ вас скаже в заборону, я вас прийму, це патріарх Варфоломій каже, і це буде тимчасовий, якийсь тимчасовий, чи екзархат, чи якась структура. Це щось таке юридичне, що патріарх Варфоломій їх не дасть в обіду. І вже далі буде спосіб, як такий є богослов Кирил Говорун каже, тоді буде ще один об'єднавчий собор, або буде собор, який буде дивитися, як це поєднати, як з цього вийти. Але вийти з підпорядкування Московського патріархату легко, одним словом, одною заявою. Ми засуджуємо Путіна, ми засуджуємо Кирила, ми не хочемо не мати нічого спільного і все. Не запутуватись в цих ухилах, бо це безкінечно і це є на цьому зло, змій в раю зловив Адама і Єву, почав їм казати правду, але чуть-чуть неправду. І все, і це вже запутує. Добро, добро, зло, зло. Росія зараз несе зло відкрито. Російська церква підтримує зло відкрито. І московський патріархат мусить вибрати, або він так, або так. Скільки б доброго не робили, але якщо ти не наприклад, якісь московські військові можуть робити багато доброго, наприклад. Ну, гіпотетично. Але вони все одно загарбники, вони все одно фашисти. Це як подібно би церква російська, коли Друга світова, вона, ну, гітлерівці, вони теж нормальні, ну, там, німці теж нормальні. То їх би розстрілювали зразу. А ми з цим панькаємося, з цим граємося, ну, да, ну, треба подивитися. Тут мусить бути вийти з підпорядкування. Перший крок – це заява. Другий крок – він зразу запускається тим, що патріарх Варфоломій бере, входить і захищає. А далі вже дивиться в тій чи іншій мірі, чи парафія переходить, чи ціла структура переходить, чи об'єднавчий собор. Це все не є, це далеко нічого страшного. Страшніше і складніше будь-яким хлопцям роті в Маріуполі десь, там, на Харківщині відстоювати ідею своїм життям, а тут вже складно вийти з підпорядкування Кирила. Ну, то що складніше? Це абсурд, це пуста розмова. Як нині ставитися взагалі до московського патріархату? Як ставитися до людей, які от відвідують ці храми? Тому що розділилися думки. Дивіться, це теж не я скажу, це сказали... Сказав патріарх покійний Олексій Рідігер, патріарх РПЦ. От, коли до нього там зверталися люди, які чинять. Як ставитись до людини, яка в помилці, яка там щось робить гріховне? Ти не можеш його засудити, цю людину, але ти можеш сказати, що це патріарх Олексій це сказав, але ти можеш сказати, що це, що він робить, є зло. Тобто те, що робить російська церква, те, що робить МП, як би вони не прикривались добрими справами, вони роблять зло. Тому що вони в гібридному контакті з агресором. І ми мусимо засудити, і тут навіть не то, що засудити, ось те, що починають ініціювати вселенські церкви, і взагалі богослови починають ініціювати це синаксис, наприклад, знову ж таки, питання про анафему патріарху Кирилу, засудження руського міра вчення і взагалі РПЦ, відсторонення від автокефальних церков, забирання томосу, різні кісті. Це не є засудження, це лікування тому, щоб дитина або чоловік, який загрався, який призводить до якихось катастроф, до геноцидів, його треба зупинити. А як зупинити? Треба вказати, що це людина робить погано. Тобто ти ставишся як до хворого, але ти не починаєш хворого потакати, ну, як Господи рятує, але як чи наркоман, чи людина, яка в якомусь своєму фантастичному світі, ти не починаєш йому казати, ну добре, він каже, я можу літати.
Ну, ти не будеш давати йому новий літай. Ти його будеш казати, чоловіче, тебе треба лікувати, бо ти хворий. От таке саме з російськими і священниками, і з єпископами, і з цілою російською церквою. В такій, знову ж таки, Кирил Говорун, це один з найкращих богословів в світі православних, вони каже, що треба робити депутінізацію церкви, депутінізацію РПЦ і депутінізацію МП. Те, що робить зараз МП, щиро може хтось і не щиро, але вони починають підмінювати собою служіння Христу, правді, добру, послух, вони підмінюють на послух Онуфрію, на послух Москві, на послух Кирилу. І Кирил, коли він каже на проповіді, що коли ви зрадите мене, Кирила, це є, хто хоче, може пошукати, якщо зрада патріарха Кирила, це зрада Христа. Це неправда, тому що багато в нас немає непомильності єпископів. Якщо єпископ починає таке робити, якщо церква починає таке робити, якщо держава таке починає робити, то кожен з нас має сказати, ну це погано. І ти мусиш не вступитися єпископа до цього, казати, ну скажи, так, ні, а не в цих відтіватостях. Виконай першу заповідь Господа Бога, яка була дана в раю. Назви речі своїми іменами. Зважаючи на ту ситуацію, яка склалася, все ж таки є, я б не сказала, що їх багато, але парафії, які перейшли до Православної Церкви України, вийшли з лона Московського Патріархату, але дуже мало священників перейшло разом з парафіями. Це чому? Це три щаблі скажу. Перше, ці парафії, ми це в 90-х роках ще чекали, що коли Україна отримала незалежність, а потім ще в 14-му, коли Томос, всі ми, всі українці, вся українська церква, ми чекали, що люди не можуть служити Москві. Це ну, нонсенс якийсь. Як ти, коли вже українська церква, українська держава незалежна, як можна служити Москві? Але одиниці мали сміливість, мужність, героїзм, де вони перейшли в українську церкву. Це були і собори, і це утворення Київського патріархату, а потім в 14-му році якісь та сміливі громади, навіть не священники, а громади. Священників насправді дуже мало, це київські, декілька таких відомих, таких, як переходили, але таких відомих це отець Георгій Коваленко, там Андрій Дученко, Олександр Драбинко, це такі київські інтелектуали, священники-інтелектуали. І це все завжди дивувалися ми всі, от українські священники, наскільки Росія вміла якось зазомбувати, втримати в своїй парадигмі, в своєму дискурсі, що священники не можуть позбавитися залежності від Росії. І тут починає виходити на перший план громади, і активні громади перейшли ще в 2014 році. І зараз це вже ті громади, де в тій чи іншій мірі десь священники це зупинили на особистих відносинах, бо громада дуже поважає священника як батюшку, як священника на парафії. І він каже, ну давайте подивимося. І воно застопорилося. І зараз громади знов рухнулися. І це правильно, бо а як інакше? Це нонсенс. А от те, що священники не переходять, ну, можу вам сказати, як ми собі там гадаємо, через що, якщо це буде вам цікаво, але тут гірше інше. Це така революційна ситуація, але ми дивимося, що війна, і теж би хотів це сказати, російська держава, вона хоче... Що вона хотіла зробити з Україною? Оце демілітаризація, денацифікація. З тим, щоб зберегти якусь автокефалію, автономію, російська держава хотіла зробити в Україні на рівні державницькому те, що вона зробила в Україні з церквою. Ніби автономія, автокефалія, а насправді маріонеточне від управління з Москвою. Це пройшло в церкві. Це пройшло в церкві, церква – це... Воно ніби незалежне, ми ніби маємо свого предстоятеля, але він по уставу РПЦ, він частина синоду, він структурна одиниця РПЦ. Ну, ти починаєш це комусь казати, всі кажуть, ні, не все так однозначно, все не так, та як не однозначно, як це в уставі це прописано де-факто.
Ось, тобто ці всі Росія так спрацювала з російською церквою в Україні, і вони чекали, що так спрацює з державою. Не вийшло. І не вийшло, і Боже поможе, що це не вийшло. Тобто, а і тут верхи настільки це все просякнуто в церкві, і на середній ланці єпископства і благочинних, що тоді знизу прості люди, не витримуючи такого, ну, якоїсь абсурду, вони починають рухатися. Але це мало, це настільки мало, того, що ми чекали структурного переходу, коли єпископи піднімають це питання. А що таке єпископ? Це голос церкви. І це голос церкви не то, що ти уособлюєш собою церкву і тебе мають слухати як якогось божка. А ти настільки в добрі і в правді, що ти даєш і ведеш за собою, за правдою всіх єпископів, всіх священників і всіх мирян. Тобто оце викривлення якесь щось страшне для нас. Ми чекали, що російська церква в Україні, УПЦМП, структурно, цілою організацією перейде, або принаймні висловить, що ми зупиняємо відносини з Росією, ми хочемо не залежати нічим від Москви. А все це обійшлося якоюсь одною заявою митрополита Онуфрія. На початку це збило увагу, всі здивувалися, йой, що він таке сказав, який він неймовірний. І потім він, це для мене це смішно, всього-навсього на великих входах він поминає всіх єпископів, всіх предстоятелів церков. І просто він не каже на Кирила «Великий господин». Тобто вся ця велика рух проти Кирила, просто перестати його називати на великому ході «Великий господин». А все інше – це те саме. Тобто сенсово це далі «Великий господин», просто це не озвучили. Все, оце вся різниця. От дивіться, хотіла би, якщо в єпископів, там, митрополитів, зрозуміло, є свої інтереси, вони залежні, але що тримає звичайного сільського священника, який, можливо, взагалі не має ніякого контакту питання до от верхівки і так далі? Це те, що ми зараз чомусь, ми же отцями, зараз якраз про це і говориться, і різні думки, наприклад, одна з, говорив один там мій знайомий священник з російським священником, таким думаючим, який каже, я розумію, мене болить, я проти Кирила, я проти руського міра, я не підтримую, я хочу допомагати. Я там готовий набагато що, но мене тримає дещо. Наприклад, він це озвучив за присягу. Тобто присяга священича, вона тримає цього священника на тому, що він не перейшов до не полишив це. Тобто тут і це ми ж з собою священниками говоримо, тут ти бачиш зло, ти бачиш це як ти фарисей, ти бачиш, що прийшов Ісус Христос, ти бачиш, що Він несе добро, правду, що за цим правда, а тут неправда, але ти, оскільки ти фарисей з фарисеїв, ти не можеш це полишити, тому що тебе щось зупиняє. То переступи це, визнай, що ти не правий, визнай, що послуг Господу Богу Ісусу Христу і правді вища, ніж якісь будь-які формальні якісь послуги. Наприклад, коли Україна з'явилася, то військові, хоч вони і давали присягу Радянському Союзу, але хтось через там якісь себе заспокоюючи, що вже Радянського Союзу нема, а хтось свідомо каже, ось, я одиниця, я сформована людина, я мужчина, чоловік, і я українець, і я готовий дати присягу Україні, того, що я бачу, що імперія розвалилась, і я можу це собі дозволити. То це один з прикладів. Але отак, якщо узагальнити вам, то я вам скажу так, скорше всього це таке. Втримує з цих священників зараз, на даному етапі. Далі буде гірше, далі буде їх в тенета втягувати такі ці всі розмови і дискусії пусті, як болото. Зараз втримує такі особистісті відносини і якісь такі контакти, меже якийсь соціум священників, благочиння. Якщо всі підуть, або хтось там скаже «отці», та хватить, та давайте, підуть. Якщо це якісь там люди прямо всі прийдуть, і вони не вступляться, і все якось організовано буде і на парафії, і на цьому, але на рівні цілої області, підуть. То, що їх тримає якась
Хто сміливий? Хто візьме? Хто буде, як в Тараса Шевченка, є таких, ну це просто яка логіка, що на 1000 овець один козак, чи на 1000 своднопасів один козак. От той, хто буде цим козаком, той годен запустити цей процес, він може запустити процес. Ну, а чи цей такий знайдеться сміливець, якийсь гідний? На жаль, гідний? Поки що нема. Їх немає, немає цих козаків. Що воно все, немає обмаль цих козаків. У церкві, яке винищувалось думання, винищувалась якась вільна думка. Оце характерно для грецького православ'я, де монаха формують думаючого. А в російському православ'ї монаха формують в послусі. Це як і російська армія. Російська армія настільки залежна, вертикаль, що там формують лише... Ти не є одиниця солдат, ти маєш виконувати накази. Тому генерали нас російські гинуть. А в Україні формують нового солдата, який лейтенант на місці, він може приймати сам якісь накази, рішення, бо він адекватний офіцер. Ось це грецьке православ'я подібне, українське православ'я подібне, а російське формує таких, ну, як то сказати, роботів-виконавців. І це різниця неймовірна, світоглядна. І знаєте, що хочу додати? Це спрацювало, те, що да. В Росії виховували всі ці роки отакий народ, який не думає, він просто слухає. Да. Це ми зараз бачимо з опитувань, де просто на вулицях запитують, як ставляться до війни росіяни. І на подивування, там більше 80% підтримує це. Як можете прокоментувати? Ну, в Росії це багато за це говорив, от і Каспаров за це. Якось вони зводяться, ці такі російські, їх дуже мало, майже їх нема. Але ці люди, вони кажуть так, це якась селекція негативна. Це те, винищували російську інтелігенцію. Ну, те, що, знову ж таки, з російських царів. Все, що думаючи, це знищувалося. Все, що мало своє думання, якесь демократичне, якесь козацтво в собі, в душі, те на Соловках, те розстрілювалося, те просто знищувалося під корінь голодоморами. І залишилось те, що залишилось, це якийсь експеримент, який закінчився для експериментаторів вдало. Російський народ перетворився, ну, в такий народ. От мій товариш це назвав, це його думка, це я в ньому перше почув, думка такого слов'янознавця, він назвав, що є Київська Русь, а є Ординська Русь. І оця Ординська Русь, це є Москва. І вони, це щось світоглядно інше. І вони це світоглядно інше зараз ставлять як серцевина, серцевина православ'я. Ну, це не є православ'я, це не є християнство. Але воно настільки гібридно, як тенета, таке завольово, як орки, як якийсь там Мордор. І воно входить, і ти починаєш розбиратись, і тут чим більш ти умний, як Саурон, як Саруман мудрий, чим більше ти розумний, тим починаєш думати, ну дійсно, вони праві, Лавров правий, Саурон такий. І він говорив Гендальфу, каже, що це мудро прийняти сторону їх, бо вони такі праві. І Гендальф, який був в меншості, він казав, це неправда, і неправду він ловив цю суть. Оце в Толкіна це є, і тут це є. На жаль, Росія перетворилася, ну це не Русь православна, це Русь Ординська. І в них православ'я не православ'я, це Новодворська, те, що я для себе її інтерв'ю читав, і вона це сказала, це не є православ'я навіть, ну, страшне це слово, але це Талібан православний. Це щось таке, що цей чеченський командир, Боже, як же ж його, що він зараз в Маріуполі, Кадиров. Тобто він стає провідник руського міра і ще більше православний, ніж патріарх Кирил. І от в них там ця, хто більше Путіну послужить. Це щось жахливе, викривлене, хворобливе. І українці, які в цьому ще далі, їх щось зупиняє. Боже мій, що ще треба, щоб люди добрі вас схаменуло, щоб ви відійшли від Москви? Ну, ми не знаємо, наші контакти, нас там є, що... Градами криють, дітей вбивають.
насилують, цілі в геноцид виморюють, а ви починаєте розбиратися, чи ми будемо слухати Москву чи Кирила. Та врешті-решт скажи цьому Кирилу, що йди геть, скажи, що ми Москві не служимо, скажи, що це з російської церкви не хочемо нічого мати, що ти граєшся, що ще треба українцям, щоб схаменутися і прийти до тями. То для нас якийсь диво-здив, і чекаємо, і не можемо це дочекатися. А Росія така, це її природа, і Орда валить, і Орда робить те, що вона вміє робити завжди, те, що вона робила тисячоліттями, нічого нового, просто нові можливості. Є телевізор, є інтернет, є засоби масової інформації. І це є неправда, отець неправди, злий дух, і він своїх слуг вміє добре наловчити. Я ще нюанс, одну крапку ще вам поставлю. Це в Льюїса Керрола, там є такий листи крутення, і там пише, там в перших листах, це Льюїс Керрол, англійський письменник, який написав ніби листи крутення, це якісь антропологічні події всередині людини, але з точки зору зла. Тобто крутень, це маленький злий дух, пише до старшого листи про те, щоб, як він має правильно обманути людину. І оце там є таке, що якщо людина починає щось там сумніватися, йти в дискусію з злом в собі, вона гадає, що вона розумна, що вона там переможе, що вона розбереться, то там є таке, що один учень крутення, малесенький зла сила, вона переговорить, переобманює, передискусує тисячі кращих адвокатів, які є на світі. Бо це природа зла. І ти не розбирайся в цьому. Скажи так, так, ні, ні. Піди за Христом або скажи ні, я не годен. Ну, та й все. Тобто, оце є, ми починаємо, і це страшна війна гібридна російська, ми починаємо тонути, задихатися в цих постійних виясняннях, доказуваннях, а чи вони на часі, чи не на часі. Та коли, як не зараз? Та коли, як не зараз, боронити українську церкву, українську державу, українську мову? Та ненавидіти росіян, ну, але сказати, що ми українці. А ніяк ми не можемо це зробити. І це жахливо. Ще нині часто можна почути про братні народи. Звісно, родинні зв'язки ніхто не заперечував, це спричинено територіально, але що ви можете сказати про духовність, ідеологію цих двох народів і, можливо, назвати, на ваш погляд, основну різницю між українцями та росіянами? Ну, тут за братні народи, тут воно так. В церкві є таке, це не є космополітизм, що ми всі, там, нема ніяких нічого, але це є така, християни всі брати. Там нема такого, що там мій ближній лише ось той, що там за кілометр, а оце то мій дальній. То для християнина одна, ми всі християни. І це також страшно, що християнська церква обґрунтовує, православний єпископ, патріарх обґрунтовує напад на іншу православну церкву, православну країну. Це абсурд. То ми всі брати. Але коли брат починає старшувати, коли він там, от я старший брат, а ти менший, а от ти мене слухай, і в цьому є послуг Господу Богу, що ти мене будеш слухати, це не є брат, це якийсь деспот, це якийсь викрутень, це якийсь обманщик, це якийсь тиран, який бере на це, так навіть церква каже, наші старші єпископи, каже, російська церква – це церква донька Київської церкви, але це зухвала донька, яка себе поставила як матір'ю для нас, і вона тепер хоче, щоб українська церква служила їй, і їй кланялася, і її лише слухала. То оце братні народи, коли брати в лапках оце роблять, це не є братське, це навіть не хрест, це навіть не людське. Це щось таке, яке... А прикриваються вони братнім, а ми християни, а ми от християни мусимо покоритися. Ну, то це маніпуляція чистої води. А що українців і росіян об'єднує, то починаєш чим далі, тим більше думати, аби нічого не було спільного, навіть аби наші діти знали англійську, а не російську, бо також є таке, що там, де є російська мова, потім прийде російський священник, поп, а потім прийде російський танк.
не треба нам нічого з Росією мати, з її культурою, з усім цим. Най ми будемо знати краще японську культуру, китайську якусь. Хватить, вистачить нам цієї російської культури та російської мови. Є в нас українська, нічим не гірша. То наша спільність в тому, що чим різниця? Російська культура, російська церква, російська держава несе зараз ідею, і це вона хвора. Вона не ідею не свободи і диктаторства і тоталітарництва. Це фашизм сучасний. Це не прості слова, це рашизм. Навіть вже входить в науковий термін слово рашизм. Вони захворіли, вони хворі, і вони, як хвора держава, як хвора людина, вона як маньяк, як якийсь, як в Гітлера часів німці, вони роблять щось страшне. Вони носії тоталітарного режиму. А Україна показує собою, що вона в дусі, це козацький дух, це Київської Русі дух, це свободолюбивий, свобідний дух християнина, який свідомо служить добру, а не є раб чи якийсь бездумний виконавець. Оце сьогодні всі це говорять, і церква українська про це вірить, і це настільки яскраво, якщо не заглиблюватись ці тенети якісь непотрібні. Україна зараз є спис, на гострії спису всього свобідного і свободолюбивого, що є в цьому світі. А Росія особлює собою все тиранське, все зле, що є в цьому світі. І це настільки чисто, якось настільки кристально, що дивуєшся, наскільки воно може бути кристально чисто. І все, що є добре там, воно тоне в болоті руського міра. А все, що є погане в нас цього також дуже багато, але воно перекривається ідеєю свободи, ідеєю захисту своєї батьківщини. Все. Все інше, ми превентивно напали, ми якось інакше напало. Ну, то ти напав. Ти прийшов, якщо ти, знову ж таки, якщо ти патріарх Кирил, і ти доказуєш, що ти мусів напасти, і твій державний господар мусів напасти, то, значить, ти не віриш в Бога. То, що ти гадаєш, що ти хитрістю, ти планами зробиш щось краще, ніж Господь Бог. Бо якщо, як Никодим це сказав, якщо в Україні було зло, ну воно само загине. Воно, Господь Бог якось український фашизм знищить, якось воно буде. Але якщо не зло, і ти будеш богоборець, і ти йдеш на вільний народ, ну то ти, значить, сам собі Бог, ти оцінюєш. І це жахіття, і чим глибше і сенсовіше починаємо за це думати, тим страшніше стає, наскільки добро і зло почало боротися. Наскільки християнство об'єднує християн, а наскільки рашистів і фашистів об'єднує російська церква. Я вам дуже дякую за те, що завітали, і за таку щиру цікаву бесіду. Дякую, на все добре тоді. Та, до наступних зустрічей. Сьогодні у програмі «Духовна абетка» був ієромонах Дмитрій Франків. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Не вірте на слово, перевіряйте та аналізуйте інформацію. Ми віримо в наш народ, нашу церкву та Збройні Сили України. До зустрічі!